В селі Синевир частина населеного пункту виявилася відрізаною від світу. Після інтенсивних хопадів ґрунтова дорога просіла, а бійонна стінка не витримала її і обвалилася. Проблема виникла 7 листопада поточного року внаслідок двохденних дощів. Опади були дуже великі. І фактично під кінець дня 7 числа відбувся зсув даної габіонної стінки. Вона двох'ярусна, протяжністю 30 метрів, дорога ширина була 5 метрів. Тож тепер до будинків місцевих в селі можна тільки пішки пройти. Не доїдуть сюди і екстрені служби. Пожежу гаситимуть всім селом, а при невідкладних станах лікарі зможуть надати першу допомогу тільки в телефонному режимі. Можна ніяк не доїхати, ніяк, це хворий, це пожар, це що. Так себе видите самі, що нитко не доїде. Дощ, машина йде, а далі відте перевозять сюди, дощуть, а далі відте переходять пішком і відте далі оп'ять ідуть. А я куди машина піде? Нікуди не піде. Оскільки на Закарпатті прогнозують потепління, після танення снігу та відлиги ситуація може тільки погіршитися. Місцеві жителі і не сподіваються на те, що представники влади найближчим часом ліквідують наслідки негоди. Раніше весни відновлення автомобільного сполучення і не чекають. Якщо народ візьме, я йому стою на сплити, той на сільській раді, сільської ради, наші плити коло пекарні, стоять, брати, все вичистити і класти йому стою плити 12 метрів поперек. Ми навіть сільська рада своїми силами, навіть ми поможемо, от я як лісник, я організую там людей, від, щоб щось допомогти вичищати, екскаватора з парку візьмемо вичистити. І так дорогу, а інших дороги не буде. За словами сільського голови, якщо засипати вирву, наприклад, гравієм, навантажиться нижня частина габіонної стінки і вона може обвалитися повністю. Тож, може бути зсув ґрунтової дороги і в інших місцях. За його словами, потрібно в першу чергу відремонтувати близько 40 метрів укріплення. Вартість робіт, за приблизними підрахунками, понад 120 тисяч гривень. Ми сьогодні проводили виконком, обговорювали це питання. Питання дуже глобальне, будемо чекати результатів від адміністрації, які результати принесе голова адміністрації з Ужгороду щодо виділення коштів. Я розумію, що треба робити проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт. Це через сільську раду. Такі кошти ми знайдемо, на це ми маємо гроші. Тож жителям Синевира залишається тільки чекати і сподіватися на краще. Адже якщо роботи не провести вчасно, ситуація може тільки погіршитися, а 150 сімей залишиться і без пішохідного сполучення.